Ми вже звикли до потепління, а зима таки прийшла. Її ознаки ні з чим не сплутаєш. У школах карантин, а за вікном завірюха. Державна служба із надзвичайних ситуацій попередила ще 4 лютого про майбутнє погіршення погодних умов. А це вітер до 20 метрів на секунду, сніг та хуртовина. Надзвичайники повідомляють, до боротьби із наслідками негоди підготували 127 одиниць техніки, залучити можуть 423 працівники. На поготові мають мобільні пункти обігріву, автономні джерела електропостачання. У прес-службі міської ради запевняють, що й комунальники теж не розслаблялися. В наявності 27 тисяч тонн солі та суміші. І вже ввечері 5 лютого на вулиці вийде 123 одиниці техніки. 10 машин працюватимуть на тротуарах. Тепер звертаюся до наших глядачів. Якщо завтра ви побачите, що ваш двір не прибрали або не зможете виїхати на роботу через сніг чи залишитись без світла, телефонуйте нашим редакторам. Номер ви бачите на екрані і прошу записати 067… Тисяча шість дев'ять. Дев'ять. Повторюю ще раз: нуль шістдесят сім. Тисяча шість дев'ять дев'ять.